ходи сон, коло вікон, а дрімотає коло плота. Питається і сон дрімоти, де ж ми будем ночувати? У них розвіявся вичах, тлінню став дух життя. Ні поклонів у порогах, ні чекання у вікнах, усе як за вітром, за листом, за водою здаленіло минулося. Лиш незмінно, день у ніч, ніч у день, крізь пам'ять і безпам'ятство та плачі невидимі, а тим часом конають нечійні чиїсь хати, та й уже. А де хати на тепленька, а де дитина маленька? А де хати на тепленька?